Ну, ще раз таку дивися, ти лише такий позитивний, такий наповнений, такий енергійний, ти там про позитивне мислення постійно. Скажу протилежне. Тобто те, що я говорю вам, бути позитивними, це я говорю в ті моменти, коли ваше внутрішнє просто кипить і ви хочете якось щось зробити неадекватне, то краще все-таки стриматись, так? Оскільки в мене немає такого стабільного відчуття радості, в мене немає стабільного відчуття щастя, в мене немає стабільного відчуття тривоги, в мене немає стабільного відчуття стресу, воно перемінне. Ось, і я думаю, що це для кожної людини нормально, оскільки ми з вами розуміємо, як функціонують гормони, як вони працюють, нейромедіаторні сітки, тобто як вони об'єднуються, як працює, наприклад, ГАМК, як працює глютамат, як працюють всі амінокислоти. В даному випадку ми це знаємо. І ми це застосовуємо для того, щоб хоча б якось розуміти наше тіло. Але наше тіло набагато складніше. Скільки б разів, скільки не говорили, ось все, знайдені всі гормони, пептиди. Ах, ні, дивись, ще один знайшли, ще один відкрили. Рік за роком знаходяться нові інструменти. Нові інструменти, які створив Бог в нашому організмі, ми їх не знаємо. І ті, хто говорять, що я там супер наповнений енергією, ні. Моя дружина, скаже вам, протилежна. Мої рідні, скажуть вам, протилежна. Я деколи злий, я злюсь на себе, що я не реалізував цей крок і цей і інший. Я злюсь за свою лінь. Я інколи дуже сильно агресивний з тими людьми, які дорогі мені. І те, що я говорю вам бути позитивними, мотивацію якусь даю, я це говорю в стані тому, щоб ви не потрапляли в мою помилку. Тому що в мене це якби сприйматися може як помилкою з моєї сторони, та? Тому що я розумію, що я міг би більше бути моментів більш нейтральний, щасливіший, але я не буду злитись на себе, не буду робити якихось кроків тотальних, я не буду досконалюватись. Мене інколи зляють люди, які краще за мене, і мені кажуть, це нормально. Я кажу, це круто. В кожного є своя траєкторія, кожна така, знаєте, вселенна, мікровселенна. Але це дуже злий, і повірте, це злий до самого коріння. Ви от відчуваєте це, коли, наприклад, хтось щось зробив краще за вас, і, наприклад, він має шанс отримати вищу оцінку, а ви ні. Це зі школи нас просто закладається. Але це кепська справа. З тими людьми краще товаришувати. З ними важко товаришувати, бо їм хочеться дати в пику. Але з ними хочеться в подальшому рости, розвиватись. Сказати, Боже, якщо він зміг пробити, або вона змогла пробити цей бар'єр, а чому? Я що не зможу? Давайте пробувати. Тобто в тому й моменті ми можемо запалюватись. В тому моменті ми можемо володіти нашими гормонами. Тому що наша ендокринна система може піддаватися внутрішній стабілізації нашого мозку, а може бути зовнішня. Ну, ви знаєте, як багато людей це роблять. Вони зовнішньо підігрівають себе алкоголем, тютюном, великою кількістю жирного вуглеводної їжі і тому подібних шлакопродуктів. Так люди це роблять. І я також в свій час дуже велику кількість алкоголю споживав, цигарок, тобто я палив дуже багато. Я працював на пивоварні раніше. Щоб ви розуміли, я міг прийти з нічної зміни вже отверезівши, і потім знову готуватись до нової зміни. Тобто для мене це було нормально. Я дивився, як люди там випивають, вони запивають стрес сімейний і тому подібне. Тому, будь ласка, якщо ви дивитесь на позитивну мою сторону, тобто те, що я вам говорю бути позитивним, це не означає, що я на постійній основі позитивний. І я не закликаю вас бути постійно позитивними. Це буде перегин системи, і ми будемо трішки виходити в рамки неадекватності лінії, апатії, і зовні це буде відчутно. Тому, будь ласка, зберігаємо адекватність і любіть себе такими, як ви є. Дивіться в дзеркало, та навіть поцілуйте це дзеркало, яке ви дивитесь. А знаєте, а чому б ні? Я, до речі, не пробував щось такого, треба буде спробувати. Все, гарного вам дня. Па-па!